До нашої студії сьогодні завітала Наталія Рєка, завідувачка відділення соціальної допомоги вдома. Доброго ранку вам. Вітаю в нашій ранковій студії. Сьогодні ми від вас дізнаємось усі нюанси такої роботи, тому що часто, ну, бувало, я навіть сама чула, що соціальний працівник, ну, це дуже проста, ну, взагалі ніяка робота, так, що, ну, що там робити. Але насправді, от, і побачили із сюжету, і, можливо, від вас також сьогодні почуємо, що це не дуже та й просто. Розкажіть спочатку про себе, чому ви вирішили піти також на таку професію, вчитися? Взагалі, в цій професії, в соціальній сфері, а безпосередньо працюю в Інгульському відділенні міського територіального центру соціального обслуговування з 2010 року, відразу після університету. Йшла навчатися цілеспрямовано. Закінчила нашу Могилянку, зараз Чорноморський державний університет, магістр соціальної роботи. Там викладачі, от хто буде із дітей, з майбутніх абітурієнтів, гадати, куди йти вчитися, Могилянка дає великі знання, величезні. І соціальна робота в тому числі. Коли в 11 класі треба було вирішити питання, куди йти далі вчитися, то я обдумувала. Хотілося, щоб це була якась корисна, користь була для людей. Щоб це була потрібна професія і затребувана взагалі в державі, в місті. Тому так і вийшло, що вибір пав на соціальну роботу. Ви вже, ну, доволі довгий час в цій професії. От, розкажіть, можливо, із чим зустрічалися і яким має бути взагалі соціальний працівник? От якими якостями має володіти? Так, перше, я коли прийшла, то працювала безпосередньо соціальним працівником. В той момент було відділення соціально-медичних послуг. Приймала людей, їхні документи, оформлювала справи, спілкувалася, організовувала для них різні невеликі на той час походи, лекції. Ми відвідували, наприклад, бібліотеку, музеї такого плану. Зараз трохи більше 2 років працюю на посаді завідувача відділення соціальної допомоги вдома. Тут більше складніше. Взагалі відділення велике, велика кількість підопічних, більше 400 за місяць ми обслуговуємо наші соціальні робітники. Тому праця нелегка. І в Україні є розмежування між соціальний працівник і соціальний робітник. Це дві різних, якщо російською мовою звучить просто соціальний роботник, сюди вкладається 2 поняття. У нас соціальний працівник, який працює в якомусь офісі, в якійсь організації, приймає документи, дзвінки людей, а соціальний робітник безпосередньо працює із людьми на місцях, за місцем проживання, за місцем якихось зустрічей. От у мене в відділенні це соціальні робітники, які відвідують підопічних, надають їм різноманітні послуги, і продукти харчування, і ліки, і прибирання, і навіть приготування їжі. Великий спектр послуг тим людям, які не можуть самі обійтися без цих людей. Якості, взагалі, соціальна робота – нелегка праця. Першочергово треба, щоб людина, яка тут працює, мала любов до, взагалі, любов до людства, до людини. Тому що якщо не буде цього, якщо вона цього не буде відчувати, вона не зможе прийти і допомагати людям, нести це тепло, надію до людей. Треба, щоб не тільки вони були професійно підготовлені, але й мали людські якості, які для цього потрібні. Доброта, велике терпіння треба, величезне терпіння, незалежно від з якою категорією буде працювати людина. Чи це дітки, чи це особи з інвалідністю, чи це, як безпосередньо в моєму відділенні, пенсіонери, ветерани. Кожна категорія з них складна. І соціальний працівник, соціальний робітник, в тому числі, повинен вміти і працювати з різними категоріями, бути врівноваженим, бути відповідальним, терплячим, ще раз наголошую, нести цю доброзичливість і намагатися від одного підопічного перейти до іншого із настроєм. Да, вона так, там... от я хотіла запитати, тому що багато підопічних, наприклад, того одного соціального працівника, так? І як от себе тримати, можливо, якісь свої емоції, якісь свої проблеми вдома, це ж важко. Дуже важко. І ми проводимо і тренінги, і різні зустрічі з соціальними робітниками, проводимо наради, щоб такі питання вирішувати та їх якось підтримувати. Тому що, крім того, що вона йде своє на серці, вона за день обслуговує 5-6 підопічних. І в
того, вона зробила там, наприклад, приготування, поговорила про щось, вже накопичилось. До іншого йде, їй треба з посмішкою зайти, тому що кожна людина, кожен підопічний чекає їх. Чекає, щоб поговорити, дізнатися щось нове, отримати від них оце тепло, оцю допомогу. Тому дуже складно, так. Да. Ще таки хотіла запитати, от маємо у нас такий так нормований графік, можливо, з 8 до 8 там, чи до 7. Як от у соціального робітника? Чи виходить так, що понад нормові там виходить сам собі залишається у людини, тому що треба послухати, поспілкуватися, щось допомогти? Працюємо ми офіційно з 8:30 до 17:15, в п'ятницю до 16:00. Обід півгодини лише, і у нас в кожного соціального робітника є графік. Графік, де розписано, який час на якого підопічного виділяється. Кожна послуга також має приблизно визначений час. Скільки дає, наприклад, на приготування їжі година, тому що ми готуємо прості страви, на прибирання максимум година. Тому вони розраховують. І залежно ж від того, яка відстань від одного до іншого підопічного, соціальний робітник також вкладає в цей графік ще і відстань. Угу. Тому треба все це розкласти, так сказати, по полицях. Так, графіку. Да. І от хотіла запитати, як у нас в Миколаєві зараз, чи вистачає соціальних робітників, тому що чи йдуть діти от після 11-го класу вчитися саме на цю професію, як у нас із цим? От коли я йшла, то було масовість. Це була як недавно створена нова професія, такий напрямок, який був затребуваний. Нас тоді було багато студентів. На жаль, останніми роками це падає цей наплив студентів на цю саме спеціальність. Ну, напевно, у нас в країні, на жаль, такі умови. Важка і соціальна сфера взагалі сама собою. І, на жаль, заробітна плата, яка не всіх влаштовує. Молодь не завжди витримує. Люди вже такого зрілого віку, які довго працюють, які своїми такими знаннями, багажем, досвідом, їм легше справитися от з різними такими проблемами, їх більшість. Але є студенти, які йдуть до навчання, до нас приходить і молодь. Зрозуміло. Ну, дійсно, не проста робота, як може здатися на перший погляд, так що, ну, що там соціальний робітник, а тут просто і психолог, і допомічник, і просто там, і юрист, можливо, інколи, я не знаю, чи допомогти щось розказати, то співрозмовник має бути гарний, то це не все так просто. Давайте трошки, можливо, підведемо підсумок. Чому, можливо, зараз комусь варто все ж замислитися і йти саме на цю професію? Чому варто допомагати? Ну, вона в нас розвивається, і вона пріоритетна в нашій державі. Зараз багато приділяється уваги цьому напрямку, соціальній сфері взагалі, підготовці студентів. І соціальний працівник – це такий, як універсальний боєць. Як ви сказали, да, вона поєднує в собі різноманітні знання з різноманітних галузей і професій, тому що вона повинна прийти і своїм оцим багажем допомогти людині. Тут, зараз, якщо не допомогти, то направити в іншу організацію, надати пораду, тому це дуже важливо. Да. І іти треба, допомагати людям, тому що, на жаль, така ситуація, що людей, які в складних життєвих ситуаціях опинилися, їх багато, різні категорії, всі вони потребують тепла, допомоги, підтримки, тому студентам, абітурієнтам треба вибирати і... Тому, хто має можливість, можливо, і хоче допомагати, ви знаєте, яку професію варто для себе обрати. Дякую вам, Наталія. Дякую. Ріка, завідувачка відділення соціальної допомоги вдома, була сьогодні у нас гостя. Тепер знаєте про всі нюанси роботи соціального працівника.